Мінімальна конфігурація з Arduino з D13 поступає сигнал на вхід клок процесора. З процесорної шини системної та адреса надходить до Arduino на вхідні резистори, відключені до мінусу живлення, виконують роль пам'яті програм, в якій записано no operation код 00. Тому в даному випадку процесор буде виконувати no operation, буде перебиратися адрес, шина адресу повинні змінюватися. З Arduino виконує роль буфера, який дублює сигнали з процесора на світодіоди, шини адресу та системної шини. Перші 4 від А0 до А3, М1, МРЕК, РД і ВР сигнали. Здається, все працює. Помилок не бачу. Можна пробувати включати. В Arduino відпрацьовує тест світодіодів. Зараз показує стан процесора, який невідомо що, тому що не було збросу. Вбудований світодіод показує тактову частоту процесора. І після нормального збросу змінюється адрес. Адреси від 0 до 15. Спрацьовує М1, VR завжди остання одиниця, RD змінюється 0,1. Чомусь не працює МРЕК. Вимикаємо, перевіряємо ще раз. МРЕК не підключено. Ще раз тест світлодіодів. Ну от М1, МРЕК і РД змінюють стан, вірний змінює стан та змінює стан шини адресу. Мінімальна система працює.